Секрет створення стародавніх макітр, глечиків та тарілок розкрили на Черкащині. У селі Мошурів Тальнівського району шкільний викладач випадково розкопав старе родовище глини і вже рік створює посуд, який завдяки унікальній методиці дігтярювання не відрізнити від витворів древніх майстрів. Гончара-самоучку Миколу Дегтярчука вже запросили представити свої роботи на всеукраїнському конкурсі «Дарунки з українською душею». Більше в сюжеті наших кореспондентів. Ну, по об'єму піч 200-літрова. Скільки поміщається, ну, чашок багато, макітри менше. Вони більші. Кожному новому глечику, горщику та макітрі, що вискакують з гарячої печі, 36-річний гончар Микола радіє як дитина і одразу перевіряє на якість. Коли якісна гарна випалка, то вона дає отакий дзвін. Створює стародавні посуди гончар-самоучка трохи більше року. Минулого Великодня шкільний викладач малювання випадково розкопав у дворі старе родовище глини. І не маючи жодної практики, сів за гончарне коло. Шум, сам шум цього гончарного круга, в ньому є мелодія. За цей час Микола створив понад 2000 кухлів, горщиків та тарілок. Свій посуд він називає екологічно чистим та навіть цілющим. Усе тому, що для своїх виробів гончар обирає тільки найкращу червону та чорну глину. А ще спеціально зістарює їх унікальним методом дігтярювання, яким володіли ще наші предки. Завдяки такому покриттю від стародавніх їх не відрізнити. Утім, секретів свого авторського методу майстер не видає. Секретів є багато, я їх не розкажу, бо це секрети. Ні, дігтьовка. Дігтьовка – це ось такий, він чорненький собі, отакий він старенький, ніби йому вже багато-багато років, і всі ці роки він десь там з печі в піч на припічок ставився. Дігтьовка. Дігтьовкою мало хто займається. Процес, якби, такий марудний, трошки складний. Батьки ж Миколи зізнаються, ймовірно, цей дар йому дістався від предків. Гончарі видно були. Але ж я не пам'ятаю я цього. У його свої секрети. Він придумує постійно в нього. Ми навіть не надіялися на те, що в нього так воно швидко, він освоїться все. Молодець, самоучка, можна сказати. Ніхто йому нічого не показував, почав сам. Все почав, все з усього, десь воно рішив, приїхав з Києва, там в нього не склалося. І давай глину шукати, сам понаходив ту глину і почав оце ж. Пробувати. Сьогодні Миколу Дегтярчука вже запросили представити свої унікальні тарілки на всеукраїнському конкурсі «Дарунки з українською душею». Майстер сподівається, що цей проєкт дасть йому можливість продемонструвати красу давніх гончарних традицій всій країні, а можливо і світові. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, Віка, новини.